Для них найгірший вирок – залишитися вдома сам на сам із власними бідами. Маленьким прикарпатцям-інвалідам не вистачає реабілітаційних центрів. Десятирічній Тамарі, на відміну від багатьох хворих однолітків, таки пощастило. Незважаючи на страшний діагноз – прогресуюча м'язова дистрофія, дівчинка нині активно розвивається. Навіть ходити, каже мама, стала краще. Допомогли у цьому працівники Черченського навчально-реабілітаційного центру, де малеча перебуває чи не увесь рік. Мені подобається там плавати у басейні. Співати, малювати. Ми на фізкультурі бігаємо, ходимо, повзаємо по стінках. Дітям із особливими потребами, розповідає мама Ольга, над усе важливе спілкування та навчання. Єдиний шанс на повноцінне життя – спеціальні медично-освітні центри. Однак варіантів ефективного відновлення в області не так уже й багато. Якщо медперсонал, будемо казати, знаєте, відверто, людські, то педагогічний колектив не то, що має бути в такому ставленні для таких діток. Ми не уявляємо собі, якби не було такого центру, щоб такі дітки робили. Переважно, знаєте, рахують, що такі діти хворі, що їм більше нічого не потрібно, сидять вдома, значить вони хочуть описати одним словом інвалід. Але це неправда, тому що такі діти, вони хворі ноженьки чи там рученька, але розум у них відповідний. Про проблеми реабілітації дітей-інвалідів говорять і місцеві медики. Проте така ситуація нині у всій країні. Після анексії Криму спецзакладів для відновлення особливих пацієнтів суттєво поменшало. Тож прикарпатські чиновники вирішили компенсувати брак місць перепрофілізацією частини ліжок у таборі «Смирічка». Розмірковують і над створенням нового закладу. Зокрема, для дітей з хворобами опорно-рухового апарату, ортопедичними, травматологічними, в області таких є понад 20 тисяч дітей. В Україні це є 767 тисяч дітей. Це велика кількість дітей, але всі санаторії для цих дітей є тільки фтизіатричного профілю. Але більшість цих дітей не мають кісткового туберкульозу. І такий заклад ми хочемо створити в нашій області. А от батьки хворої малечі нині мріють і про розбудову вже існуючого центру. Загалом на Прикарпатті реабілітації потребують близько 6 тисяч дітей-інвалідів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.